через платформу пройшло мільярд доларів. І у тебе це вийшло через геймерство. Я просто можу зараз в будь-яку країну реально написати і знайти фінансового професіонала, ну, не знаю, за день. І інвестувати потрібно колись стрьомно. Це на азартні ігри схоже. Я намагаюся побудувати все своє, ось так, все, що в мене є, щоб максимально нічого не робити. Круто! Це найкраща відповідь. Вітаю, це шоу «Довчилися», куди ми запрошуємо успішних українців, професіоналів своєї справи та розпитуємо їх, як вони довчилися, щоб стати тим, ким вони є. І сьогодні у нас у студії Олексій Соболєв. Олексій – генеральний директор «Прозоро продажі», президент CFA Society of Ukraine. Ми поговоримо ще про те, що це воно. І взагалі дуже розумна людина, яка розуміється на фінансах, інвестиціях і тому подібне. Привіт, Олексій. Привіт. Розкажи, будь ласка, трішки, що таке «Прозоро продажі», хто такий генеральний директор і що він там робить? Я просто директор спочатку. Спочатку, а потім? Як завжди. Я просто директор «Прозоро продажі» – це платформа найпрозоріших в світі електронних аукціонів. Для продажу всього, що завгодно, що, наприклад, держава може позбутися. Там, не знаю, нерухомість, майно, квартири, машини, комуністична партія України. А, добре. Та, звісно, що той, хто ж її купить. І чим ти займаєшся там? Я її будую. Це такий державний стартап. Дуже цікава штука, якої не було ще кілька років тому, а зараз вона є велика. І, наприклад, через платформу пройшло мільярд доларів продажів в минулому році в Україні. Там ми повигравали купу вже міжнародних призів і, сподіваюся, ще виграємо. Тобто це така велика цікава реформа. І я збираю цікавих людей, якось роблю так, щоб вони з собою домовились, як ми працюємо, і всі разом робимо круту роботу, щоб Україна стала краще. І ти від початку директор, від заснування, ти засновував це? Чи як взагалі державне може підприємство, ну, як державний стартап, як це взагалі відбувається? Так, як це відбувається? Значить, він почався як проект громадської організації Transparency International. А, окей. Держава прийшла до громадськості з проханням: будь ласка, створіть платформу для прозорого продажу, бо нам потрібно багато продавати, і ми не вміємо це робити прозоро, тому що кожна друга угода – це був скандал. Ви читали в пресі, щось там продали за заниженою вартістю. Були люди в державі, яким це дуже боліло. Вони не хотіли скандалів постійно, тому що було потрібно продати дуже багато всього. І вони прийшли до Transparency International і кажуть: знайдіть людей, які це побудують. І вони десь походили і в реформаторських кругах знайшли мене і кілька моїх колег. І ми разом ось почали цей проект. А потім, коли він відбувся, тобто вже пішли аукціони, все, держава побачила, що система дійсно працює, там код написаний, вже можна її забирати собі. То громадська організація віддала це державі просто на баланс. Ми створили держпідприємство. Теж весело, міністерство зробило указ створити держпідприємство. Все, дало мені. Я пішов в ЦНАП, заплатив свої 400 гривень, і так з'явилося держпідприємство «Прозоро продажі». Вау. От, і, значить, і все, і став там директор. Олексій, ми з тобою писали першу частину інтерв'ю до того, як почалася повномасштабна війна. І зараз ми хочемо його випустити, але ж дивно випустити без наявного контексту. Тому у мене буде декілька запитань. Ну, по-перше, напевно, як взагалі змінилося твоє життя, як власне, так і професійне, як перебудувалися процеси, можливо, прозоро продажі, де команда, взагалі розкажи, як компанія реагувала на те, що відбувається. Ну, як компанія реагувала? В нас були плани на війну невеличкі, але були. Ми збиралися кілька разів на тиждень, обговорювали, який статус поточний там до війни, і там якісь оцінка нашого, тому що перетвориться все в те, що зараз прийшло, було там 3-5%, і ось вони, коротше, трапились. Тому, мабуть, як і всі, ми не були дуже супер готові. В нас всі цілі здорові. Один, правда, щоправда, живе в Харкові і не хоче виїжджати з батьками і каже, що, ну, обстрілюють інші райони, коротше, мене обстрілюють, так що я лишаюсь там.
І кілька людей потрапило ось в ці передмістя Києва, і хтось навіть посидів два тижні без світла по підвалах, але встигли евакуатись. Все нормально, без особливого життя. Тому, коротше, всі живі-здорові. 20 людей в Києві і в області, решта 40 людей з команди розкидані по Україні. І я, власне, після того, як відправив десь там на 15-й день війни своїх за кордон до сестри, до Братислави, з тих пір, так сказати, бомжую по містах. Я вирішив там, де є команда. Я вирішив так, що якщо все ненормально, то десь лишатись і робити вигляд, що щось нормальне, відбудовувати життя, я не знаю, в якомусь місті або в селі, це, ну, дивно, і нехай мені буде якось некомфортно, але якось так я зможу зробити, може, більше користі для команди, і команда це цінує. Ще одну річ, яку ми зробили для команди, у нас щодня о 9:30 просто розмова про безпеку, про те, як хто почувається, хто збирається куди їхати, якісь ми обговорюємо новини і розповідаємо, хто що поробив вчора. Не, взагалі, не так, щоб з цією командою, з великою вашою командою, зі всіма? Так, з цією командою, але це за бажанням приходить десь там 30-40 людей, і просто ми питаємо по різних місцях, да, там куточках України, хто що чув, в когось, наприклад, три родичі в Херсоні, чи було там в Чернігах, коли він був окупований, що там таке відбувається насправді, да, що чули. І хтось каже, от я вчора, наприклад, зробив таку штуку, і типу, мені від цього дуже там добре. І це просто мотивує якось переходити в режим, що ти працюєш. Я щодня так о 9:30, да, знаю, що потрібно прийти, і ми разом запускаємо день. Це займає там 20-30 хвилин. От, і всі кажуть, що це цінно, тому що так дуже важко себе розкачати, тому що ти прям, ну, думскролінг, соцмереж і реакція на все, що відбувається, воно дуже важка, а так воно, ти бачиш і команду, і так далі. От така з командою історія. Як наш бізнес змінився? Ну, лишилось десь 15% бізнесу того, який був, і ми зараз перелаштовуємось, шукали, зробили такий брейншторм на всю команду, і за 2 години дуже класно накидали дуже багато ідей, змогли їх ранжувати, що такого ми можемо як команда зробити. І обрали там 4, які найголовніші. І от одну глобальне оголошення буде на наступному тижні. Ми допомагаємо бізнесам переїжджати за допомогою і платформи, і нашої екосистеми майданчиків, коротше, відбудовуємо економіку. От, що ще такого? Ще цікавого, що інша моя частина життя, да, громадського, це CFA-спільнота, ось ця фінансових аналітиків, вона дуже сильно мобілізувалася по всьому світу. Це фінансові аналітики, тому вони одразу скликали, значить, фонд допомоги українцям, і туди фандрейзять гроші і допомагають всім, хто задіяний в спільноті. Це не лише члени спільноти, це і волонтери, і ті, хто працював разом. Тобто там десь вийшло людей 300, кому потрібна допомога за кордоном або в Україні. Вони дуже швидко разом з ними ми зробили механізм, вони надсилають гроші. А якщо хтось переїхав, вони дуже-дуже активно долучають інших членів, щоб там допомогти комусь. Мені сім'ї допомагали, моїм друзям допомагали, взагалі в інших країнах, там в Болгарії, хтось в Португалії опинився, і всюди є люди, які готові допомогти. Тому ось ця цінність професійних спільнот, вона зараз для мене прям така яскрава-яскрава. Якщо ваша спільнота не така, то, коротше, знайте, що можна таке робити. Це дуже приємно, що людям дуже-дуже не все одно, і це дуже допомагає. Клас, клас. Дякую. Дякую вашій команді, дякую вам, що ви не розгубилися. У нас приблизно така ж сама ситуація, що залишилося десь 10% бізнесу, тож я дуже це розумію. І також брейншторми з ідеями, і весь час ми намагаємося з цим якось владнати. Головне, що ви не перестаєте це робити.
Це найважливіше. А навчався ти весь час, ну і взагалі твоя компетенція – це фінанси у першу чергу? Фінанси, інвестиції, так. Добре. І починав ти свій шлях з КНЕУ, відповідно, з факультету фінансів, так? Фінансів підприємств, так. Так. Ну, розкажи про це, як ти взагалі обрав? Знаєш, я знаю такий факт, що зараз 24% випускників вступають у щось, що пов'язано з економікою в Україні. Це близько 38 тисяч осіб. Тобто це дуже популярна спеціальність. І вона, здається, була популярною там 10-15 років останні. Але, як ми знаємо, багато хто вступав на таку спеціальність, тому що казали батьки, наприклад, ну, станеш економістом, будеш класний і так далі. Ти також думав, що будеш класний? В мене є кілька речей. Не знаю, наскільки я, ну, економіст невідомо, але щось я в інвестиціях розуміюсь. У мене є кілька речей, які мене до цього підвели. По-перше, мені цікава економіка в школі. Я пам'ятаю, в мене такий один з спогадів школи яскравий. Мене попросили написати реферат про економіку Японії. Я прям туди зарубився про те, як вони це будували, там трансформацію з Другої світової війни і все таке інше. Ну і з тих пір мене дуже, я люблю Японію і економіку. Друге, в мене батьки економісти. Тато взагалі, я не знаю, яке там покоління КНЕУ. Тобто це було типу нормально. Втретє, коли я йшов до інституту, я не до кінця розумів, чим я буду займатися. І розумів, що ну, економіка точно мені цікава, і вона якось прогодує потім. А там далі подивимося, що воно буде. От, стосовно навчання в КНЕУ, після того, як я його закінчив, да, і от я отримав свій CFA-чартер, і от ми про це також поговоримо, але насправді я шкодую про ті 4 роки, тому що, ну, CFA-ем вони вирішуються за півроку саме навчання. Насправді, на що я витратив 4 роки нархозу, і ти отримуєш більш системні, більш якісні, класні світові знання. Це було тоді, тому що я навчався на початку 2000-х. Тобто було люди, які нам читали про ринкову економіку, вони не сильно розуміли, що вони роблять, да, до кінця. Ну, були, звісно, викладачі, які розуміли, а їх було дуже мало. Тобто в середньому це було не так круто. Зараз я бачу, тому що через ось CFA-спільноту ми дуже допомагаємо різним економічним вузам, ми буквально з усіма економічними факультетами в країні співпрацюємо. І я бачу, як КНЕУ виріс. Тобто діти, які приходять до нас на конкурсі, вони в топі. Тобто ти можеш навчатись в КНЕУ, якщо ти сам хочеш, сам типу чогось хочеш досягти, то там достатньо знань, щоб реально світовий рівень видавати. Прикольно, ти дуже на багато питань одночасно відповів. Шановні слухачі, Олексій сказав про CFA. Це міжнародна сертифікація. Ми про неї також поговоримо обов'язково. Одразу, я останній раз, повертаючись до КНЕУ, ти жалкуєш, тому що знання були несучасними, але щось ти виніс звідти взагалі? Що ти виніс із університету? Не знаєш? Що я виніс з університету? Ком'юніті там, ком'юніті. Ще, чи... Ну, та, трошки, да, трошки друзів-знайомих, не так багато друзів, з якими ось я багато спілкуюсь, вони більше з моєю дружиною були, чи з моєї школи. Тому, але, ну, в нас така є ком'юніті, але не дуже сильна. І чомусь ми також розбрелися трошечки по різних, не знаю, фах той самий, да, якось пов'язаний з економікою, менеджментом, але ми не сильно перетинаємося з одногрупниками. З тими, хто вчився десь поряд, я їх бачу, і є така довіра. Тобто прикольно, що воно так є. Що такого але, ще але виніс? Але було в цілому погано? Ну... В цілому було безглуздо, тому що ти не розумів, на що ти... Тобто застосування цього було мало. Наприклад, там, на першу роботу я коли пішов, да, для того, щоб на неї потрапити і там все робити, я спеціально ходив на спеціальні курси, для того, щоб краще зрозуміти те, чим я буду займатися, тому що в інституті не навчили, хоча це я пішов працювати за фахом. А ти кажеш, що зараз ситуація змінюється, ти це бачиш по якості випускників, які... По якості ми проводимо в CFA Society Ukraine, проводимо щороку Research Challenge, це змагання студентів десь третіх-четвертих курсів, збирається команда з 5 людей, і вони змагаються в написанні sell-side report, тобто це коли ти Goldman Sachs, може, чули, да, якісь там банки ці великі, вони пишуть звіт, в якому кажуть, Apple потрібно купувати. І там на 70 сторінок
всяких різної там фінансової інженерії, там і інвестиційно. Чому Apple зараз класний і або чому не класний? І от діти змагаються, і вони заповнюють якусь таблицю велику з даними. Вони самі пишуть англійською мовою. Це штука, яка коштує в інвестбанках, щоб його написати, ну, $1,005. Вони пишуть це за півроку з ментором, і потім змагаються, хто кращий звіт. І ті, хто пройшов Україну, їдуть на регіональний фінал в Європі, і ті, хто пройшов, перемагає дві команди в Європі, їдуть на міжнародний фінал десь там. І от саме команда з КНЕО якось одного разу дісталася на фінал в Бостоні. Тобто, ну, уявіть, в країні, в якій немає фондового ринку, команда з КНЕО написала звіт, який, ну, це світового класу, інвестиційний звіт, тобто вони спокійно можуть прийти в інвестбанк і одразу працювати, тому що це, блін, та робота, якою буду... Круто. А у цю команду потрапити так просто для студентів, для тих, у кого будуть такі можливості, це можна створити просто командою? Так. Ти просто приходиш до свого, ну, там, не декана факультету, а хто веде твій факультет, каже, що я хочу в цьому приймати участь, збираєш 5 людей, і факультети іноді виставляють 2 команди, якщо збирають, але зазвичай збирають лише 5. От, і я знаю, що ті, хто проходять фінал, тобто фіналістів, там 3 команди, наприклад, Потім розбирають, в них по життю все супер топ. Тобто вони і в великій четвірці працюють, в Макінзях різних консалтингів, в інвестбанках. За ними є супер попит. І я бачу регулярно в цих 3 командах КНЕО. Тобто я розумію, що так, там можна тому навчитись. Може середній рівень випускників, може, не знаю, ну, може він покращився з того часу, як я там був, але може не такий великий. Але все одно інститут тобі може дати, якщо ти хочеш сам амбітний, то він тобі дасть достатньо, щоб ти зробив світові класу речі. Окей, а хто ще у цьому списку? Ти казав, що КНЕУ є, ну, можливо, також слухачі, які хочуть на економіку. Да, значить, 4 інститути зазвичай змагаються за ось це економічно-інвестиційне, да, такий напрям лідерство. Це КНЕУ, Тарас Шевченка, КШЄ, Київська школа економіки і Могилянка. Нормально. З регіональних в Одесі такі амбітні і нормально видають все. І в Харкові, не пам'ятаю, який вуз, також є. Декілька вже разів ти сказав про CFA. Розкажи, розшифруй, будь ласка, для слухачів. І далі ми поговоримо про те, навіщо тобі взагалі знадобився міжнародний сертифікат і як ти до цього йшов. CFA – це міжнародно визнана сертифікація, це Certified Financial Analyst з фінансового аналізу. Тобто, якщо вас цікавлять інвестиції, то ось ця сертифікація засвідчує, що ви вмієте інвестувати для людей гроші, щоб їм накопичувати собі на пенсію. Тобто це складний великий підхід, тому що задача яка? Ось ти до мене приходиш, кажеш, я хочу на пенсію подорожувати світом. І я тобі маю розписати, що тобі потрібно зробити, скільки грошей заощадити, куди їх вкладати, для того, щоб потім, коли тобі буде 60 або 70, ти подорожував світом. І це обов'язково про довгострокові такі історії? Ну, чи? Для того, щоб знати довгостроково, ти маєш знати про всі інвестиції багато, зараз так. І так далі. Тобто це, я просто кажу, сертифікат, коли ти його до кінця проходиш, там, щоб його здати, потрібно 3 рази раз на рік здавати іспит на 6 годин. Тобто це саме навчання. І в кінці кінців він цьому вчить. Да? Просто для того, щоб вміти таке робити, потрібно ось довго саме вчитися і знати все про інвестиції. І як туди інвестувати, сюди, і швидко, і не швидко, і на довгий строк, і на короткий строк, і як це з твоїм життям пов'язано. Тобто воно вчить так, тому що якщо я зараз помилюся, да, то ти прийдеш до мене через 40 років і скажеш, Олексій, що ж ти помилився? Що ж ти зробив? А я скажу, вибачте. Погано вчився. Тобто там в CFA є такий останній блок, як працювати з негативом. Як працювати з... Ні, там є, до речі, як зрозуміти, що людина насправді хоче. Тому що її побажання зараз і побажання, коли вона їй буде 60, будуть зовсім різні. І до тебе буде приходити 60-річна людина. Тобто, ну, там багато всього, да, але воно про це вчить. Але по ходу ти вчишся всьому про інвестиції. Щоб кожен іспит здати, потрібно десь витратити 300-400 годин на самонавчання. Це головна така, ось ми, тому що я бачу, як багато людей
часто записуються на іспити, не здають їх, потім записуються ще раз і так далі. І я питаю, в чому різниця. Єдине, що я вивіз, ну, є люди розумніші, є там менш такі, але що точно працює, ти 350 годин вкачав, все, іспити здав. Тобто, ну, це такий скіл. Окей, розкажи про мотиваційний аспект. Навіщо це потрібно? Ось ти випустився із КНЕУ. КНЕУ, да. Далі пішов на першу роботу, до якої ти складав курси. Це ще не CFA, це просто якісь ти спеціалізовані проходив. Я пішов на першу роботу в аудиторію контору Великої четвірки, EY зараз називається, Ernst & Young тоді було. Мені було цікаво дізнатись, звідки цифри в фінансових звітах беруться. Тобто, як реальність трансформується в циферки, які ти вчишся читати. Да? І для того, щоб знати, я пішов на бухгалтерські курси, тому що це все проходить через бухгалтерію, люди щось там рахують, ось ці камери, дивани обліковують, якось щось дописують і так далі. От, тому що в нас була така бухгалтерія не дуже корисна в інституті. Пройшов нормально і працював там 2.5 роки, і потім мене забрали, схантили в інвестиційну компанію, в хедж-фонд, яка керувала чужими грошима. Там на піку в нас було 250 мільйонів доларів чужих грошей і 5, власне, команда з 5 людей, яка їх спільно вирішувала, куди вкладати. Так, куди вкладати. І от коли я там попрацював буквально півроку, то зрозумів, що там звідти дізнався, що є такий сертифікат, який міжнародно визнаний. Тобто цей сертифікат я можу перетворити, наприклад, магістерський диплом в UK. Тобто і в інших країнах я можу працювати будь-де, і це буде, в тебе буде там вища освіта в цій сфері, в будь-якій країні майже світу. Тому я такий, о, буду його здавати. І це виявилось, значить, іспит завжди проходить в червні, на початку червня. Це значить, що 300-400 годин тобі потрібно вкачати навесні. Тому якщо ти здаєш їх один за одним, то в тебе 3 весни випадає з життя. Зрозуміло, всі люди, так, значить, грають там якось пікніки, а ти сидиш з книжкою до ЗНО готуєшся. Да. Да. Якась така історія. 3 роки підряд. 3 рочки, да. Але потім наступна весна, це просто була бомба. Я такий, о, щастя прийшло. І ти з кимось, тобто ти знайшов когось, хто допомагає навчатися, є курси спеціальні, це так? Ні, є ком'юніті, ось є спільнота CFA, спільнота тих, хто вже здав, і тих, хто проходить ці іспити. Таких людей в Україні в кожен рік кілька сотень, там 300-400, десь так. І там нормальна ком'юніті. І це, до речі, найбільша фінансова ком'юніті в світі. Тобто CFA-інститут в 140 країнах, 140 тисяч людей, чи може вже трохи більше, і немає такої живої ком'юніті по всьому світу. І, коротше, виявилось в цьому сертифікаті, що, по-перше, ось перший рівень, ну, перший іспит, який ти здаєш, це як 4 роки в нархозі, плюс 5-й, плюс воно суперсистемно. Ти розумієш, як все пов'язано один з одним, як воно працює. Не набір якихось курсів. Ну, як було, коли я в КНЕО вчився. От. А далі, ну, другі 2 рівня, да, наступні 2, вони в Україні не сильно застосовуються. Тому багато людей, які отримують сертифікат, вони трошки overqualified, але все одно воно дає тобі таке широке розуміння. Ну, у нас, наприклад, ось це пенсійне все заощадження зараз не розвинено. Люди заощаджують собі на старість зазвичай через квартири. Дуже просто, типу, скільки міг квартир натягати, стільки і купив, тому що ніхто не довіряє банкам там, і так далі. Воно зміниться, але зараз так. Радників по квартирах – це одна, я не знаю, інвестиції в нерухомість – це якийсь один з 20 різних видів масових інвестицій. Ми використовуємо в Україні нерухомість і депозити, тобто 2 з 20. Да. І є купа інших інструментів, які, ну, широкому загалу невідомо, але вони і дохідні, і менш ризиковані, і так далі. Окей. І потім ти став ще і президентом цієї CFA Associates. Так, і вийшло так, що коли ти отримуєш сертифікат, значить, міф був який, да? Ось ти навчився, 3 рази здавав цей іспит. Всі вважають, що це ачівка. Тобто люди, які здали, відсиділи ці всі іспити, ну, навчилися,
їх так в ком'юніті поважають. Тобто, бо люди розуміють, що для цього було потрібно зробити. І я гадав, що ну все, я тепер, значить, мій роботодавець мені зразу накидує грошей, там всі поважають мою думку. Воно так не працює чомусь, я не знаю чому. Але, коротше, найбільш прикольна історія з цим, що ти потрапляєш в ком'юніті, яка супержива. Тобто, скільки людей? Зараз нас 150 тих, які в Україні здали ці сертифікати, і кажу, і здають там 200. Тобто, і вони всі разом. Тобто там і нетворкінг-івенти, і якісь інвестиційні конференції ми утворюємо. І он з вами робили проєкт про етичну навчання дуже, дуже круте. Тобто є, ти починаєш волонтерити в ком'юніті, тому що ти перетинаєшся з людьми десь на нетворкінг-вечірках. І вони такі, а не хочеш там допомогти, наприклад, Research Challenge погрейдити, ну, ставити оцінками ці репорти. Я був 5 років ось ментором команд, не виграв жодного разу, я обирав різні інститути, я точно знаю, що я поганий ментор команд. Тому що, значить, коли постійно вигравав там якийсь Шевченко, я такий, все, наступного року беру Шевченка. Я взяв Шевченка, як... вони зайняли друге місце. Вибачайте, команда Шевченка. Окей. Але у дітей було все чіки-піки, їх розібрали по класних компаніях, в них класні кар'єри, але... Не дивлячись на те, що вони зіткнулися з тобою, вони все рівно успіху досягли. Це класна ком'юніті, і це той секрет, який, коли ти вчишся, ніде не написано про те, що потім є якась ком'юніті людей по всьому світі, а потім виявляється, що не лише ваша ком'юніті, вона поєднана зі світовою. І тебе починають запрошувати на світові конференції, які люди з інших ком'юніті. І в вас виявляються однакові інтереси. По-перше, ви всі спілкуєтеся англійською, тому що ці іспити англійською. І там люди з усього світу. І такі ситуації є, коли ти стоїш поряд з тобою, там 60-річний японець, який розмовляє англійською, яку ти розумієш. Таких людей в Японії, я не знаю, там, сто. І ти можеш з ним про щось розмовляти, а зліва хлопець з М'янми, в якій немає фондового ринку взагалі, і він його будує, і там три лише CFA чартерхолдери існують, і в них як 90 зараз. І він тебе питає, що там таке? Я кажу, ось, що буде? Він такий, добре. І в них щось виходить. А там, а з іншого боку, парень, хлопець з Аргентини, і в Аргентина це Україна. В один такі ж проблеми, все таке саме. І, значить, в нас була ось революція в 2014 році. Я поїхав колись туди на конференцію в 2015-му, і він, чи в 16-му, і він каже, слухай, в нас зараз там якась політична штука, і зараз курс обвалюється, ти і описує просто наш сценарій. Я кажу, дивись, потім буде ось таке, тик-тик-тик-тик-тик. Він через півроку мені пише, слухай, все, як ти казав, коротше, я на цьому заробив. Тобто це глобальне ком'юніті, я просто можу зараз в будь-яку країну реально написати і знайти фінансового професіонала, ну, не знаю, за день. Круто. І він відповість. Тобто це такий ще виходить, є тренд social learning, ви ще навчаєтесь один з одним, там одразу обмінюєтесь цим всім, то отримуєш і знання, і можливість з ким завгодно, що завгодно. І ком'юніті, да, і типу глобальне. Тобто в Україні це не так цінно, але трошки іноді, я навіть на роботі це використовував, коли ми думали там інвестувати в, здається, Армінію, там були якісь ставки гарні. Я знайшов там якогось CFA чартерхолдера зампреда банку, подзвонив йому отак. І дуже висока довіра всередині ком'юніті. Ти щорічно підписуєш, що ось етичний кодекс, що ти там не крадеш, не обманюєш клієнтів, нічого. Це коли поновлюєш щорічне членство, ти підписуєш це, тому етика нам дуже важлива. Давайте я одразу скажу, щоб точно всі зрозуміли. Ми, Едера, відповідно, робили разом з CFA, Society українським, ми розробили курс, він безкоштовний, онлайн-курс на нашому сайті. Називається «Етика фахівця з фінансів та інвестицій». Ви можете подивитися і Олексія там також побачити. Дуже класний інноваційний курс, ми його взагалі дуже любимо, і дуже класні результати, тому що здавалося, що етика нішова тема, а через це тисячі людей про це дізналися і пишуть і класні відгуки, так що вам дуже дякуємо. Круто. І ось я йому телефоную і питаю, кажу, я fellow CFA чартерхолдер з іншої країни, розкажи мені, як у вас там інвестувати. Він каже, от, будь ласка, і все мені видав, як на духу. Тобто, ну, я просто спробував, а воно реально працює. Тому, якщо ви в сфері інвестицій збираєтесь працювати, чи фінансів, ну, в Україні
CFA дуже потужна. І ми, як спільнота, за останні 4 роки 2 рази отримували винагороду як найкраща спільнота, невеличка, тому що вони великі. Тому ми, українська спільнота, робимо як ефект від спільноти на світовому рівні. Тобто, клас. Якщо ви будете зараз доєднуватись до неї, знайте, що ви отримуєте просто топовий сервіс. Супер, супер. Бам! Ні, ну це надзвичайно приємно чути, тому що я завжди кажу, що ми вічно вважаємо, що десь там є супер Гарвард, а у нас нічого нема і тому подібне. Ну, якщо б у нас був тут Гарвард, він би був, напевно, що набагато ще класніший, ніж він є в Америці з тими ж грошима. Ну, я певен, коротше, в нас ось cost return ratio, як це зветься, тобто в нас недорого, а українці класні, амбітні і професійні, тому за значно менші гроші ти можеш робити космічні речі. Тобто, за що нам видавали призи, наприклад, в нас був найбільш популярний research challenge на планеті. Було 40, значить, факультетів, тобто всі економічні факультети, було там 2 чи 3 роки, коли збирали команди, це ж складна організаційна робота. І не було жодної країни, в якій 40, значить, різних інститутів приймали, а це Україна, в якій, ну, не так розвинутий фондовий ринок. Тобто ми можемо просто взяти і зробити, і це буде на світовому рівні круто. Ну, це такий, мені здається, що це трішки феномен країни, яка розвивається. Так, так. В тебе більше можливостей, тому що нема таких протоптаних доріжок, да, вони постійно змінюються. І якщо ти активний і амбітний, можна робити... Знов таки, через те, що це відносно дешевше, ніж в інших країнах, наприклад, таке саме ось ми дуже товаришуємо з Middle East, там якісь там Абу-Дабі, Бахрейни, ось спільнота з цього регіону, і там якусь конференцію провести, це 250 тисяч доларів, да? Ну, да. У нас, типу, 30-50. І тому там ціна помилки, звісно, вони багатші, але ціна помилки, вона, типу, більша. А тут ти можеш так спробувати, сяк спробувати, ну, нічого, типу, не вийшло, але вийде результат якийсь, ти будеш знати і дуже добре навчитися. Угу. Слухай, щодо професійного напрямку, ось ми багато з тобою говорили про освіту фінансиста, і що зараз робити взагалі фінансисту? Ну, і чим займаються зараз, можливо, фінансисти більше? Що робити, якщо люди... В Україні, наприклад, таким займалися. Ну, ось взагалі з цією професією, з всім, що сталося в Україні, якщо у нас люди або йшли у цю професію, або в ній працювали, які зараз перспективи, можливо, чи де, як, куди йдуть такі люди? Не знаю, тобто, якщо у вас є англійська, то можна працювати на закордон, робити там фінансовий аналіз в IT-компаніях, наприклад, там бути бізнес-аналітиками. Це дуже схожа така історія. В інвест-компаніях робити фінансовий аналіз. Є сайти з роботою ось міжнародною і якісь щось типу Upwork, на якому це можна все знайти, якщо у вас є англійська. І люди готові українців наймати, тому що ну ми класні, відносно дешеві і робимо зазвичай гарну роботу. А в Україні зараз, мені здається, в фінансах багатьох компаній жах, і тому навряд чи ця професія прям вона зникне. Може, звісно, розмір її менше, але розуміти, хто тобі винен, з якої причини. Як можна ці гроші якось закрити, кому зараз заплатити, кому ні, а тут змінюють податкове законодавство, і чи тобі вигідно, чи ні. Тобто роботи насправді багато. І я дивлюся по наших людях. Не для всіх 60 в нас є робота. Хтось волонтерить на там проєкті, наприклад, допомагає завозити броніки, аптечки. Але ось фінансовий відділ і бухгалтерія, вони... не зупинялися майже, ну, тобто були перший тиждень з цього шоку, може потім ще там дня 3, а після цього вони працюють постійно, тому що все змінюється, і це наша така, знаєш, база стабільності. Ми точно знаємо, скільки в нас грошей є, наскільки нам грошей вистачає, щоб протримати, скільки нам грошей потрібно, і тоді всі решта такі, добре, ми пішли шукати, пішли придумувати, що можемо робити, де заробляти. І це відбувається лише тому, що у нас гарний фінансовий відділ.
Слухай, а чи можна так взагалі думати чи сказати, що ось коли закінчиться війна, звичайно, що перше, що у нас буде, це там бум економічного, якби з однієї сторони економічного відновлення, з іншої сторони, я думаю, що буде і певний економічний потенціал, тому що я думаю, що так чи інакше нас будуть там і підтримувати, і у нас буде дуже великий запит на багато різних речей від будівництва до якихось взагалі нових, можливо, галузей для відбудовування України, що зараз якраз такий, ну, гарний час для того, щоб повивчати фінанси, тому що, ну, в майбутньому ця професія знадобиться дуже багатьом людям, компаніям, щоб відбудовуватися, інакше вибудовувати процеси у новій, якби, реальності. Про нову реальність це точно, що перше, що відбудеться, наш рівень життя суттєво зниситься. Ми ще це не відчуваємо, але це потрібно прийняти. Я гадаю, що люди здивуються, да, але це буде такий, ну, трохи удар. Це об'єктивно, да, тому що Росія просто знищила частину країни, там, по всій країні, да, того, що ми будували. Тобто, але що гарного в цьому? Тому що ми будемо, якщо подивитися на те, як країни змінювалися після війни, коли там в них все розвалене, то це дійсно така історія, коли країна буде відбудована. І за допомогою Євросоюзу, інших країн, це просто, ну, не по якихось політичних причинах, а тому, що тут хочуть жити 30 мільйонів людей. І вони будуть тут жити, там, чи 40 мільйонів людей, да, скільки буде. І в них дуже багато всього понищено, і тому це потрібно буде побудувати. Тому це значить, що сюди потрібно капітал завести, ти будуєш якийсь завод, який обслуговує 30 мільйонів людей, тому що зараз цього заводу не існує. І це не та ситуація, яка була раніше, коли є якийсь ринок, потрібно конкурувати, потрібно придумати модель, щоб ти кращий. А тут нічого немає, і колись буде завод. Тому це така дуже цікава завжди історія, коли йде багато капіталу, тому що вони знають, що точно їм буде робота. Вони знають, що точно вони будуть тут заробляти. І буде багато роботи, але також буде багато і як це, меси. Тобто люди всі один одному винні, і потрібно буде домовлятись, як це списувати, не списувати. Все буде постійно змінюватись. І що б я порадив людям, це вивчати англійську, тому що, звісно, без капіталу не з України ми це не відбудуємо, і він буде закордонний. Закордонний, потрібно звітування закордонне, потрібно розуміти, як його діставати і так далі. Тому вчити англійську. Але період зростання сильний буде просто після того, як в нас зміниться рівень життя найгірше. Ну так, така буде, типу, просадка, як у теорії стартапів, щось на це схоже, напевно. Так, так, але ось відчуття, що вся країна будується, і людей не вистачає постійно, і роботи дуже багато, і ти не можеш просто руки знайти, я певен, що воно буде. Просто тому, що, ну, Росія дофіга понищила, і потрібно це все буде відбудувати, і весь бізнес це розуміє, що якщо він сюди не прийде, то прийде його конкурент, тому що, блін, цей завод потрібно буде побудувати. Клас. У мене таке запитання. Ти сказав про англійську мову, звичайно, вона необхідна, і це дозволяє якраз глобалізовано спілкуватися з різними професіоналами і так далі. Як ти її взагалі вивчив? Угу. Англійська супер важлива, і я її вивчив двома каналами. Відеоігри, значить, я любив РПГ і люблю РПГ і квести. Там багато говорять, довелось, коротше, навчитись читати це все. Друге, я люблю Боба Ділана. Це такий співак, не знаю, як різних жанрів, значить, в Штатах, який досі живий, але він там з 60-х це все пише. І в нього пісні, в яких дуже багато текстів. І вони дуже цікаві, і дуже цікаво зармовані. І потім, що цікаво, що вони йдуть в, як меми, їми американці і англійці спілкуються як просто блоками. І ти їх чуєш, а коли ти просто завчив якісь тексти, тому що тобі пісня подобається, а ти потім чуєш їх, то ти, ну, в тебе наче легше тобі казати, тому що ти блоками розмовляєш, а не слова підбираєш
походу. Ну, якось так. Ну, і в мене була класна англійська в школі. Я вчився тут на Республіканському стадіоні, і там була, типу, поглиблена вивчення англійської. А в КНЕУ було... Ніяк, але вже я тоді, я не розмовляв тоді, але я, ну, нормально читав і писав, тому що період мого бурхливого геймерства якраз прийшлось на, типу, останні 3-4 класи школи і, типу... Ну, це насправді дуже дієва історія, тому що це індуктивний спосіб пізнання мови, коли ти її пізнаєш через щось, у тебе є якийсь інструмент. Це, до речі, дуже цікаво, бо у нас, у сусідів, так, була англійська мова дедуктивним таким методом подана завжди. Тобто вам розповідають якесь правило, а потім просять його якось використати. І так, і це дуже цікаво, тому що свою мову першу ми вивчаємо індуктивно. Нам щось знадобилося, так, і ми такі туалет там, а потім вчимося складати все більше, більше, більше. Типу від часного к общему. Не російською сказав, але зрозуміло. Да, до загального. І ось якраз English as a second language, практика індуктивного пізнання, вона набагато краще працює. У тебе це вийшло через геймерство. Я колись вивчив більш-менш англійську мову, коли почав проходити онлайн-курси англійською мовою. Так. Я їх почав проходити з першого курсу університету, був відкритий сайт Масачузетського інституту технологій, і мені хотілося фізику проходити. Мені не так англійська була потрібна, як фізика. І я знав, що найкращий технічний виш виклав фізику. І так я її проходив, було дуже складно, перший, напевно, місяць. Фізика англійською – це… Та круто. Там. Насправді, що ще цікаво, фізика англійською, вона взагалі змінює твоє відношення до деяких речей, тому що всі слова, вони буквально означають те, що відбувається. Да. Є таке. Є це так цікаво. Да, типу, да. Ти там маєш F – це force, M – маса, A – acceleration. Тобто вони якби вони говорять формулами, виходить. І це так було цікаво, коли я почав це вивчати, коли я зрозумів, що, господи, ви буквально… Ось тому! Да, коли ви шукаєте дивергенцію, це для вас не якась складна формула. Це просто слово. Да, це витікання в буквальному сенсі. Ти розумієш, як працює векторне поле набагато краще. Тому англійська надзвичайно важлива, я спеціально на цьому заакцентував. Да. І вчіть її, будь ласка. Вчіть через ігри, фільми. Через будь-що, ну і вона різна, я по собі що знаю. Тобто я вже там читав, писав і в інституті нормально. Я пішов в Ernst & Young, там все документування англійською, тому що було дуже багато там і західних клієнтів, тому це класно. Потім в наступній своїй компанії в Dragon Asset Management в хедж-фонді також там була англійська ділова. Я добре писав, добре читав, бо всі звіти ти читаєш, всі новини читаєш англійською, тому що ти там торгуєш на світових ринках, але розмовляв не дуже. Mm-hmm. І просто тому, що це інший навик. Тобто ти можеш просто суперово, ну, дуже складну фізику читати, знаєш, в цих звітах, так, але розмовляти – це інший скіл. І коли я, окей, вирішив, що мені потрібно якось краще розмовляти, я через онлайн з тютором просто розмовляв. Ти просто береш людину, mm-hmm. ну, дуже багато таких платформ, розмовляєш. І розмовляєш. Навіть коли, ну, я вважав, що я супер топово англійську знаю, а от розмовляти насправді було складно. Ну, і воно розвилось за якийсь час. Окей, мене цікавить ще така тема. Ти скрізь, ну, типу лідер, тобто ти директор. Ми вже вияснили, що не генеральний, це, звичайно, поменше лідерство, але типу директор. Директор Прозоро Продажі, ти президент CFA Society, тобто ти скрізь, в принципі, у тебе є певне лідерство. Як ти думаєш, звідки це, що на це вплинуло, і як людям, якщо вони хочуть бути лідерами, до цього йти? Перша стидоба. Угу. Значить, ідея яка? Ти сидиш на якомусь зібранні, да? І всі такі, так, потрібно, там, що, о, ось це робимо, хто буде робити? І така запала гнітюча тиша, да? І такий, стидоба ж. Я такий, ну окей, типу, все, ось це лідерство. Ага. Коротше, є такий вислів Вуді Аллена, що 80% of life is just showing up. Тобто 80% життя – це просто прийти. Угу, угу. І от
Це реально лідерство. Брати на себе ініціативу і відповідальність. Все. Ну, тобто, немає ніякого іншого якогось, ну, такого. Тобто, мені подобаються двіжухи, коли людина мене кудись запрошує, я такий, давай спробуємо. І це мене навчив мій добрий друг, коли в нас був гурт, ми грали там таку інді-рок танцювальну музику. Да, значить, ми не змогли знайти людину, яка співає. Я мріяв завжди грати на бас-гітарі. Мій друг грав на гітарі. Ми знайшли всіх, не знайшли того, хто буде співати. Я такий, блін, ну мені ж подобається Боб Діла, значить, я знаю його вірші, значить, буду писати вірші і буду співати. Я не вмію не грати на гітарі, не співати, нічого. І потім приходить друг і каже: все, я забукав там концерт. Я кажу, так нічого ж нема. Значить, через там місяць чи два буде на розігріві в 44, був такий Ерікс тут на зараз де бармен-диктат. Бармен-диктат, так. Да. Значить, бар, якась італійська гурт, панк-гурт приїжджає, ми перед ним будемо. Все, готуй програму. Клас, клас. І коротше, коли ми туди вилізли, в мене є відеозапис концерту, значить, ти виходиш, а 44 забитий. Тупо, ну, да, все, да, там було дуже давно. Все, і все, да, всі такі. І я зрозумів, що таке, типу, підкосилася коліна. Це реально, це фізична штука. Да, я гадав, що це вираз. Воно таке, ох. А ну, коли починаєш співати, воно все улітає. Я не вмів співати і грати, але просто з досвідом воно приходить. Так от, коротше, і цей друг постійно на якісь авантюри записував нас. Давайте зробимо це, давайте це зробимо. Це ніхто не робив, але ми, типу, підемо і зробимо. І потім, після кількох авантюр, я зрозумів, що стандарти нашого виконання авантюри достатні для того, щоб люди казали, було прикольно чи вау. Да? І тоді я вже більше не боюся записуватися в авантюру, або я її зафейлю, що її не буде взагалі. Ну, бо ти не завжди ти розумієш, що ти потягнеш. Але якщо ти потягнеш, то буде вау. Ось в цьому лідерство. Тобто ти кажеш ок, проявляєш ініціативу, і потім розумієш, що твої стандарти, довіряєш сам собі, що твої стандарти дозволяють зробити класно. І, по суті, тестуєш гіпотези, да, не хвилюєшся, да, розглядаєш певні там виклики нові, як гіпотези, а не як те, що обов'язково 100% повинно вийти. Ти вчишся постійно. Ну, в CFA мене запросили, тобто це дуже, я був ментором, потім кажуть, ти ж волонтериш дуже довго, пішли в борт, да? Прийшов в борт, побув там, мені здається, 4 роки, кажуть, окей, ти в борді, всі такі, ну, там, попередній президент пішов, типу, Олексій, тут активний, хочеш бути, ну, це ж ГОшка, да? Дещо в Прозоро продажі, так вийшло, що в мене було багато скілів, навичок, які були потрібні для цієї ролі. Хоча, коли я прийшов в реформи, я не вмів керувати людьми взагалі. Тобто, ось це просто та якраз частина, про яку я хотів запитати. Тобто з авантюризмом, цим вмінням брати на себе відповідальність і тому подібне, це точно так, але ж інша частина лідерства – це вести за собою. Тобто ти можеш бути дуже авантюрним і рішучим, але всі такі на тебе дивляться і кажуть, та ну щось ти якийсь не дуже, не хочу я за тобою йти. Тому що лідерство – це багато в чому це. Як ти навчився управляти людьми, скажімо так, як ти вибудовуєш, не знаю, цю довіру, авторитет? Коротше, в мене як вийшло? Також прикольне життя навчило. Да? Тобто немає такого, хто б мене це навчив. Тобто я працював на... І частина, чому я почав волонтерити в CFA, тому що коли ти в хедж-фонді такому невеличкому працюєш, то це дуже... робота для самотніх людей. Не знаю, тобто все, що тобі потрібно, це Excel-таблиці і Bloomberg, термінали, в яких ти можеш торгувати, і ти, власне, ні з ким не спілкуєшся, тому що в тебе є цифри, ти їх якось рахуєш і кажеш, в тебе є 5 колег, все. І я зрозумів, що з часом я просто розтіряв всі свій нетворк. І тому пішов волонтерити, пішов в CFA-спільноту, вона виявилась класна, і якось там все закрутилось. Потім стався Майдан, я в Майдані всюди був, ми з роботою всюди ходили і так далі, на всіх подіях важливих і не дуже важливих. І після того, окей, ми вигнали Януковича, потрібно брати відповідальність на себе. Ну, це частина лідерства, що ну, відповідальність реально твоя, ти маєш розуміти це.
І я намагався потрапити кудись в реформи. Вони запросили ось радника міністра інфраструктури на початку 2015 року. Тобто зараз ось 6-го... Ти саме радив з точки зору прозорості процесів? Я радив, значить, це історія також була. Якщо коротко, ми знали, Андрій Пивоварський прийшов туди, ми були знайомі по роботі, і я просто писав якісь жарти про реформи, про те, що їх немає в Фейсбуці. Він прийшов в коменти, казав, харе ржать, типу, приходь... Критикуєш, предлагай. Да, приходь, допоможи. Я такий, окей. Прийшов, кажу, що в тебе є? Він каже, нічого. Я такий, ну покажи. Він показує, реально нічого. Коротше, Міністерство інфраструктури – це структура, яка керує 80 підприємствами з обігом 300-400 мільярдів гривень на рік. Тобто, якщо б це була структура типу СКМ, яка реально керує, то в міністерстві працює щось там 200 людей. В СКМ, ну, в бізнес-структурі, яка має керувати таким обсягом грошей, має працювати типу там тисячі людей. Да? А департамент, який відповідає лише за скеровування держпідприємств, 20 людей, а все решта це політика, які розробляють різні там постанови, закони, все так для галузі, тобто не для підприємств. І він каже: я нічого не знаю про ці підприємства, про які відповідає. Ніхто тут нічого не знає. Типу, спасіть і помогіть. І таких людей, які на волонтерських засадах згодилися йому допомогти, набилося на піку. У нас була команда волонтерів, людей 11, які з різних сфер прийшли, і ми сиділи там в кабінетах. І перше завдання було зрозуміти, що ці підприємства з себе проявляють, де в них бізнесові проблеми, а де корупційні проблеми, і як їх вирішувати. І ось ми підприємство за підприємством аналізували. Це те, що я робив до цього. От, і давав міністру. І там, коротше, ось це лідерство проявилось. Тобто, коли ми ж волонтери, ти не можеш сказати, гей, волонтери, ви швидко там мені це зробіть. Тому що, якщо людям не подобається, я завтра не прийду. І що ти зробиш? І що ти зробиш? І, коротше, і коли всі такі, давайте щось зробимо. Тому що, ми ж витрачаємо свої гроші, час, нічого не отримуємо. Я кажу, нам потрібно щось зробити, щоб там міністр потім сказав, вау, було б класно. Ну, і ми придумали, наприклад, там прозорість підприємств повищити, там зробити відкриті дані, там щось опублікувати, зробити, багато речей. І ось ця ініціатива, коли ти кажеш, а ця ідея, люди такі, ні, а хто в кого є, ти починаєш трохи модерувати, бо коли ви просто сидите і, тобі стидоба. Це стидоба. По-перше, проявили лідерство, а по-друге, вона навчила мене тому стилю, який зараз є, що я не можу нікому вказувати. Тому що якщо б я сказав, ти, маєш це зробити, вибачай. Я постійно з усіма домовлявся, щоб ми хоча б один одного розуміли, хто що робить. Да? Розділяємо роботу. Тобто і так виявилось, що я якийсь неформальний лідер. Тобто ніхто мене не призначав. І я не знаю, якщо там людей попитати, чи вони тобі скажуть, що я був лідером. Може і ні. Але, якось, може, там нас було двоє, з 10, які були лідерство проявляли. І ось цей стиль лідерства, я йому навчився, те перше, що було схоже на керування людьми. Але він такий самий, як в ГОшці. Коли ти в ГО, в CFA-спільноті, в тебе є люди, які так само витрачають час, не отримують кошти, просто хочуть зробити щось гарне. Зараз і так само в прозорому продажі воно відбувається. Тобто в нас дуже пласка структура, ми все приймаємо спільно, відповідальність на кожному за свій шматок, і ми домовляємося. А я просто модерую ці домовленості. І зараз, зрозуміло, тобто вийшло це так по життю, а зараз ти щось спеціалізоване читаєш на тему управління людьми, можливо, ти можеш щось порадити, де навчатися такому. Ну, у когось з'являється команда з 5 людей. І що ти б зі свого боку сказав би? Одразу маст книжка – це Ланціоні, да? Так називається? Да, Патріка Ланціоні, да. «5 вад роботи команд». «5 вад роботи команд», прям коротка, прям от це про те, як вона працює. У нас обов'язково вона веде реклу. Значить, остання суперкнижка, яка просто, якщо ви хочете будувати такі команди, не типу вертикальні, а горизонтальні, щоб в кожного була відповідальність, читайте книжку останню про Netflix «No Rules Rules», щось там «Без правил, все без правил». Коротше, виявилося, що ми ось прозоро продажі побудували, власне, таке саме, і просто Netflix це будує там 15 років, і ти розумієш, куди
та доріжка, яку ти робиш зараз, вона веде. Я такий, ой, ми змогли це оформити краще, щоб люди розуміли, як працювати. І якісь там практики у Нетфлікса також поцупили. Тобто для такого стилю супер воно підходить. І ще книжка, яка мені навчила менеджменту, вона більш економічна, але вона називається «The Wisdom of Crowds». Її, здається, немає українською. Вона про те, вона там цікава дуже книжка. Дух про толпи? Купи. Ні, розумність, да, розумність натовпу. Да. Тобто окей. Вона каже про те, що коли люди, Homo sapiens, збираються в купу і якимось чином можуть приймати рішення разом, то ці рішення, це доведено купою досліджень, кращі, ніж коли хтось один з них приймає рішення. Тому моє завдання, і це просто, знаєш, базис під тим, що я будую. Я розумію, коли багато людей збираються, є механізм конструктивного обговорення, і ось ці немає 5 ват команд, що кожен висказує свою думку, але вона аргументована, ти чуєш її, і ви знаходите якісь рішення спільне, воно завжди буде краще, ніж якщо б я вирішив або хтось інший. Знаєш, до речі, мені про цю тему, в мене було спостереження нещодавно. У нас хлопці і задери, вони ходять на що деколи, там команда 6 людей. І ми вирішили з ще одним колегою із Адери прийти, послухати, подивитися, як це відбувається. Нас було двоє, тому ми не могли доєднатися до нашої команди тих, хто ходить. Ми прийшли просто слухати. Ну і там було десь 20 команд, по 6 людей, і ми вдвох з цим колегою моїм. Ми слухаємо питання і також намагаємось відповідати. І ми там відповіли, ну щось типу із там цикл був 12 запитань, і ми відповіли з ним на 4 правильно. Потім підходить, ну, завершується, ми підходимо до нашої команди і питаємо, наскільки ви відповіли. І вони кажуть, там, типу, на 9 чи 10. Я такий, господи, це взагалі неможливо. Я говорю, ну, як? От. І головне, до чого ми прийшли, вони кажуть, тільки тому, що нас 6. Да. Да, тобто, ти ось цей асоціативний ряд, от, ти не можеш навіть уявити, що ти, от, я кажу, я не можу уявити, щоб я так асоціативно дійшов до такого там відповіді. Він каже, так одна людина і не доходить. Каже, одна одне, каже, інша зовсім іншу асоціацію, так. І так воно вибудовується. Дуже цікаве спостереження, просто ніколи про це не замислювався, і це якраз ілюстрація. Коротше, ілюстрація з цієї книжки така, як центральна, да? Це на американському ярмарку є така, типу, традиція, значить, беруть якогось борова великого, якого будуть продавати, і його на ваги ставлять, і люди можуть там під час ярмарки, там, 3 години давати квиточки, де пишуть, скільки він важить. І хто найкраще вгадав, той отримує чи то приз, чи то борово, щось таке. І якась така ярмаркова фігня. І потім взяли, і це регулярно відбувається. І вони подивилися, виходить, що якщо зробити середнє від того, що люди написали, воно завжди буде точніше, точно, ніж той, хто виграв. Це завжди відбувається. Просто коли ти усереднюєш думки, але це числа так працюють. Тобто ось цифри, фондовий ринок, він усереднює думку людей про Apple, да, про Tesla, скільки воно варто. І тому він ефективно працює. Тому що багато людей технікою, механікою через цифри кажуть, що Apple – це цінна компанія. Да. А от ти кажеш, а це механіка для того, щоб дати відповідь в словах. Да. Вона якась також потрібна розуміти. Але саме підґрунтя, що воно працює. Да. Коли багато людей спільно щось робить, воно краще, ніж коли ти один вирішиш. До речі, ви вже доволі довго дивитесь це відео, і, можливо, ви ще не підписалися, не поставили дзвіночок, не поставили лайк, не написали коментар. Зробіть все це. Дякую. І так, зараз все частіше і популярніше стає вже таке інвестування не через там хедж-фонди, а коли людина сама просто інвестує. В Америці є популярна платформа Robinhood, із нею була пов'язана нещодавно велика історія, де велика кількість людей, просто звичайних, обігрували цілий Уолл-стріт. Так. Це не кажи, так? Кажи. Ти експерт, так я зрозумів цю історію. Окей, ти давай до кінця, а я потім розумію. І розумію, що все більше людей зараз хочуть інвестувати. У нас запустився нещодавно MonoInvest, який дозволяє інвестувати вже в американські компанії, де звичайній людині навчитися цьому, щоб не втратити все і просто
чий кращий блекджек на десь грати? Так, звичайно, людині не треба цьому вчитися, тому що це робота. Тобто це може здається, тому що є інструменти, ось ці всі, що це просто ти тут купив, там продав і заробив. Але якщо ти хочеш вийти на пенсію з грошима, да, то тобі не треба цим займатися, треба дати людям, які за тебе будуть. Тому що це справді робота. Тепер, може так бути, що в тебе є схильність до такої роботи? Можна. Тоді, скоріш за все, тобі потрібно звільнитися з роботи і займатися цим трейдингом. Да? Uh-huh. В мене є друг, японець, дуже незвичний, тому що він працює в Європі, там гарно говорить англійською, в компаніях, які в Германії роблять чіпи. І він почав з балку торгувати на біржі і назаробляв собі зараз капітал більше, ніж він заробляє під час роботи, але він все одно працює на роботі. Такі випадки бувають, да? Але їх дуже мало. Да. І ось цей Робін Гуд, вони не обіграли Уолл-стріт, люди в середньому повтрачали, вони грали там, $250 в середні були ці інвестиції, вони їх всі втратили. Це реально просто було весело. Розігнати якусь акцію, щось там десь заробити. Всі читали ці новини, але вийти з того з грошима важко. Да. Тепер ваша мета як людина, навіщо ви це робите? Щоб стати багатшими. Навіщо вам стати багатшими? Щоб на пенсії подорожувати світом. Воно реально, якщо ви подумаєте, навіщо ви це хочете? Да? Хочете, щоб ваші діти і ви були здорові, вам потрібно на це гроші, щоб на пенсії у вас не було проблем. Тому вам потрібно туди інвестувати. А це як робиться? В американський ринок акцій класно інвестувати, це супервигідна інвестиція, але просто так потрібно купувати фонди ETF, зветься. Так? Це фонди, які вкладають в індекс. Тобто всі там в 500 компаній, які топові на цьому ринку. Ви точно не програєте. Він точно буде, коли ви вийдете на пенсію, дорожче і принесе вам більше грошей, ніж інфляція, з'їсть. Тобто в валюті, в Штатах. Тобто, і ваше завдання, як інвестувати? Кожного місяця $200, якісь, чи там, я знаю, 20% вашого доходу, ви вкладуєте в цей фонд стабільно, він падає, вкладуєте, він зростає, вкладуєте. І таким чином ви просто накоплюєте гроші, і вони класно заощаджують. Ось це... В чому люди не розуміють, коли вони починають грати? Це вся емоційна історія. Вона дуже складна. Тобто я професійно цим займався 7 років, і, в мене не той склад, може, характеру для такого трейдингу, тому що ти завжди програв. Ти завжди купив, ти не можеш просто дізнатись, ось точно купити там, де найдешевше, і продати там, де найдорожче. Ти завжди десь посередині купиш. І це значить, що на наступний день буде ще дешевше. Ти думаєш, я дебіл. Продав, на наступний день ще дорожче. Ти, я дебіл, продав. А потім через півроку ти дивишся, воно, ти продав, а воно стало супердешевше. О, я красавчик. А потім через 3 роки воно стало дорожче. Такі, нащо я продав? На азартні ігри схоже. Воно так і є. Тобто, якщо ти не готовий до цього, і до цього вчать робити, і це просто, і склад характеру потрібен, це також навичка, ось ці емоції пригальмувати, то вони тебе розкрутять. І інвестувати потрібно, коли стрьомно, це найвигідніші інвестиції, коли просто навкруги все валиться, це значить потрібно трошечки купувати. От, в Україні що можна робити? Є єврооблігації в Україні, це борги української держави в доларах. Вони зараз приносять, там ось зараз війна, і вони сильно колебаються, але там від 10 до 15% річних в валюті. Стабільна Україна ніколи не кидала своїх кредиторів. Тобто ви 100% отримаєте стільки, за скільки їх зараз купили. Тому я раджу просто в Україні ось купувати ці речі, бо вони сильно цінні, бо ви тут працюєте. І вкладати от в американські ETF. Дякуємо, ось така... Вже вам є просто порада, але там дисклеймери завжди, як вчать робити. Тобто, це не інвестиційна порада, і дуже від того, скільки вам грошей потрібно вкладати, і куди ось ця пропорція облігацій і пропорція ринку американського дуже сильно від вас залежить. Тобто від людини, наприклад, якщо ти підприємець, то в тебе дуже ризикове життя. Да? Сьогодні так. Все класно, завтра. Якщо ти вчитель, наприклад, то ти точно знаєш, скільки ти будеш заробляти в наступні 10 років. Тому вчителю можна більше в акції вкладати, щоб більше ризику брати. А якщо ти підприємець, тобі потрібно більше в облігації вкладати, щоб було стабільніше. Якась стабільність, да. Тому що ти надприбутки і підприємництво можеш заробити, а стабільність тобі там потрібна. Тобто ти маєш шукати баланс, і ось це інвестиційні професіонали і роблять. І для цього до них потрібно звертатися.
Добре, супер, дякую. На твою думку, три там, не знаю, головних софт-скіли та три головних хард-скіли для того, щоб стати фінансовим аналітиком і інвестором і тому подібне? Складно, ну точно ви маєте розуміти Excel, да? І зараз є більш там наворочені там R, якісь системи там програмування, але власне, ну, Excel ще не вийшов з моди. Ви маєте розуміти цифри, таблиці. Математика потрібна? Знати математика, знати дисконтування, це фінансова чи економічна математика, да? Якось воно там називається правильно, але так. Це маст. Без цього взагалі туди лізти. Ось дисконтування, вартість грошей в часі – це те, що це база для будь-чого, щоб розуміти, як працюють фінансові ринки і як ваше життя фінансово працює, заощадження працюють. От тепер з софт-скілів, ну, англійська і вміння писати, читати. Не знаю, тобто ділова переписка – це дуже важливо, да, навіть коли ти сам. Ось така історія. Що там таке? Яка робота? Ти сидиш і рубаєш таблиці. Не знаю, якесь нестандартне мислення. Так, тому що, коротше, все це інвестування, воно просто, тобто, для тебе весь світ відкритий. Навіть ось це там якісь фінансові додатки, які зараз є, вони відкривають тільки частину невеличку того, куди можна вкладати грошей. І тобто ніхто не забороняє тобі вкладати, типу, взагалі в інше. І ось ця якась креативність, і в тому і буває, що люди бувають роблять якісь такі хитрі інвестиції, які точно заробляють там більше, ніж інші, тому що вони просто подивились на це з іншого боку і з різних речей склали якусь там третю річ. Тому креативність, мабуть, це цікаво навчання. Ну і напевно я ще запитаю таке питання популістське, обивательське. Крипта, NFT і інші речі, які нібито здається, що роблять мільйонерами там людей, які ще вчора взагалі нічого не вміли, ось вони сіли. Ну, так виглядає іноді. Я багато таких історій чую, бачу насправді. Що, в чому там специфіка, чому такі надприбутки у людей виходять? Ну, як це працює? Ну, бо це дуже ризикована штука. Тобто, ну, а ще дуже багато історій ти не читаєш. Ну, звичайно, про те, що ошибка виживши. Це повністю така історія. Чому? Бо, ну, воно ще не сформовано, воно дуже зелене, і прикольно, що з криптою це ось така штука нашого часу, коли в щось нове люди реально готові накачувати трильйони грошей. Не було раніше механізму, це завдяки ось власне інтернету і потім ось цієї технології блокчейн, не було механізму, який міг би на себе зібрати в такий короткий проміжок часу за кілька років реально трильйони цінності. Якщо ти подивишся там 100 років тому, то корпорації зростали більш повільно, вони такі більш... Ну, так. 50 років вона, типу, напитувала собі вагу. Зараз корпорації зростають значно швидше, там, як всі там, ці стартапи. А ось ця блокчейн штука і крипта, вона зростає ще швидше. Тобто, але це... Але вона дуже волатильна. Тому це просто дуже високий ризик є. Якась частина цього ризику має в тебе бути, да? Але це просто, це зветься ризик-профіль. Да? Якщо я кажу, якщо ти підприємець, в тебе може бути життя просто як крипта. Ну, сьогодні заробив 1000 за день, завтра в мінус 10, ти всім винен в боргах. Тому в тебе життя крипта, тобі не потрібно. Але якщо ти знов-таки вчитель, да, то може там 5% своїх заощаджень можна тримати в крипті, для того, щоб підвищити собі обсяг ризику і можливе повернення грошей. Але так, щоб типу, всі заощадження я гайну типу в Dogecoin, ти на пенсії будеш. І сиджу і дивлюсь за твіттером Ілона Маска, щоб він, не дай господи, якусь фігню написав. І потім ти на пенсії, значить, сидиш і бомжуєш. І друге річ, що є таке hindsight bias, це як це зветься, що коли щось пройшло, ти вже розумний і вже знаєш, як це, значить, відбувається і що потрібно робити. Це завжди так здається. Коли ти дивишся на ринок акцій, ну, звісно, тут же ж треба було купити. Коротше, в моменті ніколи нема такого відчуття, що ти правий.
І дуже багато суперрозумних людей були роками на праві для того, щоб потім зірвати дуже великі гроші. Але для цього вони 2 роки страждали, знаєш, і доводили, всі на них дивились, типу, ти дебільчик. А потім, типу, в нього мільярд грошей. Тобто, якщо ви готові так ризикувати, і настільки у вас є довіра до себе, то, типу, вперед. Ми дуже багато вже тут поговорили про навчання, і потрібно встигати і навчатися, і працювати, і ще, можливо, щось інвестувати, десь ризикувати і так далі, і так далі. Для цього потрібно бути продуктивним. І у тебе нещодавно вийшла стаття на «Українській правді» про звички для того, щоб бути продуктивним, на базі стенфордського професора Брайана Фога. Так, розкажи трішки про те, взагалі, як твій день влаштований, чи продуктивним ти себе вважаєш, чи ні, і що ти для цього робиш? Я от не вважаю, що потрібно бути продуктивним. Це, ну, тобто, саме слово, воно якось, мені здається, заводить не туди. Я намагаюся побудувати все своє, ось так, все, що в мене є, щоб максимально нічого не робити. І це найкращі люди, найкращі менеджери, які я бачив, які все навколо будують так, щоб, ну, типу, можна було нічого не робити. Коли ти нічого не робиш, це я читав книжки про дітей, як виховувати, в мене дві доньки. Типу, ось ця приходить, молодше дуже любить, мені нудно. Тато, мені нудно. Я кажу, це нормальний стан. Я не маю з ним щось робити. Ти маєш з ним щось робити, зроби собі сама, щоб тобі було не нудно. Да? І потім там намагаюся їй щось запропонувати. Але ось цей стан, коли тобі нудно, коли нічого немає, він дуже важливий. Тому звички, може, не для того. Да? Звички, ну, чому... Я писав про те, як будувати звички. По-перше, про те, що класна книжка, а по-друге, тому що всі ми змінюємось. Угу. І ось цього механізму, який прозоро тобі розповідає, добре, я хочу ось це, як мені туди дійти. І я якийсь, десь після 30, коротше, мене навчили, і в нас був такий найголовніший інсайт, який я ось в той період зробив про звички і про рутину. Це коли в нас з'явився модератор для стратегічної сесії Андрій Пивоваров і компанія «Соль». Він навчив, що стратегія – це рутина. Угу. Типу, це не те, що ти придумав, що там стратегію на 2 роки, на рік, і вона потім лежить папочкою, тому що до того в нас так було постійно. Стратегія – це те, що ти робиш щотижня. Угу. І ти дивишся туди щотижня. І типу, а як це так? Рутинізація стратегії. І потім я зрозумів, що ось рутинізація всього – це є шлях туди, куди ти йдеш. Тобто від того, що ти щодня робиш, і залежить того, куди ти йдеш насправді. Тому ось ці звички, вони дуже важливі. Я намагаюся побудувати так системи всі, і свій день, і те, що ми, щоб воно регулярно щось кудись йшло, куди ми домовились дивитись. Тобто для стратегії це як? Ви домовляєтесь, що зробите це, і потім... Що 2 тижні, наприклад, чекаєте, чи ви за 2 тижні щось робили для того, щоб туди дійти. Це дуже просто, дуже звичайно, але воно чомусь не здається людям всім так, що вони не всі так роблять. І тепер, як робити звички? Один з таких найкращих порад, що в тебе в дні там 24 години, ти там спиш 8 годин, тому для звички потрібно знайти час. І потрібно, ну, зробити найкращі звички, це ті, які ти повторюєш щодня. Тому що в тебе привчається весь організм її робити, і там через півроку такого повторення, тобто все ти робиш на автоматі, не думаючи. І якщо це звичка, яку ти корисно вважав була, і вона є корисна, ти робиш щось на автоматі корисне. І друге, це те, що не потрібно для того, щоб робити щось щодня, воно має бути супер-мега легке. Якщо ви хочете, не знаю, ось, навчитись читати англійською, почніть з читання щодня одного речення. Це буде супер працювати. Потім вам стане нудно, і ви будете читати 2. Потім я отак вчу себе медитувати, і зараз, коротше, в мене був період, коли там я випав, захворів, і звичка зламалась, я медитував по 10 хвилин щодня, зараз я перейшов знову на 5. Бо 10 буде важко, 5 нормально. Потім, коли 5 стає нудно, стає 7. Потім, коли 7 стає нудно, стає 10. І от ви вже вмієте медитувати і фокусуватись. Я знайшов
Дуже цікаве дослідження, яке каже про те, що для того, щоб рівень серотоніну збільшувався, а це, ну, якщо ви знаєте, це певний такий гормон, якого у вас депресія, коли його мало, якщо дуже коротко. І що вибудовування рутин дуже сильно впливає на випрацьовування серотоніну в голові. А це те, що дозволяє вам думати, жити, менше хвилюватися, бути більш стійкими емоційно і тому подібне. Тому я дуже радію, що ти ось про це пригадав. Бо всі думають, що класне життя – це коли у тебе все-все спонтанно, так-сяк, я не хочу нічого зовсім повторювати. Ну от для цього потрібен баланс, тобто потрібно виділяти, ти більш-менш маєш розуміти, коли ось це може відбуватись. Mm-hmm. Да? Не лишить місце для магії, але просто воно десь має якось збиратись. Да? Якщо для вас магія відбувається, коли ви з друзями збираєтесь, то заплануйте собі, що там, що п'ятниця я збираюсь з друзями, і там відбувається спонтанна магія, ви щось робите. Mm-hmm. Або якось так. Але вона не стається інакше, ніж якщо ти це якось вбудуєш в свій тижневий чи місячний графік. Так само, як і відносини з родиною, і там всі ось ці спільнотні діла, да? Тобто з професійною спільнотою, не робота, і робота. Маєш балансувати, щоб воно було схоже. І як тільки ти довів це до якогось автоматизму, ну, воно супер класно працює, тому що і організму легко, і ти радієш. А, і до речі, ось всім раджу книжку також «Гормони щастя», угу, який розповідає про ось ці всі серотоніни, окситоцини. Ти краще розумієш, що насправді приносить тебе радість, і радість буває різна, і ти починаєш відчувати цей вкус. Але в цій книжці про звички там є такий ще хінт, що коли ви зробили звичку, скажіть, що ви боженька, що ви супер молодець. Mm-hmm. Одразу. Я написав одне речення англійською, я боженька, я от так. Воно працює. Я навчився себе розкачувати. Ну, підкріплення таке. Я дуже люблю базові речі, да? І я супер навчився радіти і всіх навколо заряджати супер тупим базовим речам. І воно, це хак для того, щоб виробляти більше серотоніну і почуватись більш uh-huh. щасливим. Просто радіти, знаєте, як це песик є, ретрівер. І все, так воно працює. Типу, організм такий, ну клас, файн, я типу, на тобі серотонін. І ти такий, да. Супер, дуже тобі дякую. У нас у кожному випуску позаду обов'язково висить картина українського художника. І сьогодні, не виключення, вона також там висить. І сьогодні у нас картина Єгора Гордотко. Це мультидисциплінарний митець. Стверджує, що немає єдиного стилю, але люди називають його експерименти поп-артом. Художник створює виставкові простори та інтерактивні інсталяції для київських заходів мистецтва. Більше робіт Єгора на його сторінці в Інстаграмі. Заходьте та кайфуйте від мистецтва. А тепер бліц. Так. Планувати чи діяти спонтанно? Обидва, але баланс потрібно тримати. Да? Більше планувати, менше діяти спонтанно, але ніколи лише один. Це бліц, ти доволі багато говориш для бліцу. Довіряти інтуїції чи збирати факти? Інтуїції довіряти. О, клас. Більше мотивує конструктивна критика чи похвала? Критика, звісно. Скіл, який найбільше знадобився в роботі? Вміння слухати. Класний скіл. Шумна тусовка чи вечір з книжкою? Тусовка. Офлайн чи онлайн? Ми в ковіді, блін. Нарешті, да, ці книги вже. Офлайн чи онлайн навчання? Офлайн. Ми в ковіді. Вибачте, да. ФБ чи Ютуб? До речі, гарне питання. Люблю більше Ютуб, і ком'юніті Ютубна круче, і добріша, і конструктивніша. ФБ корисний, але Ютуб, мабуть, зараз прикольніше. Угу. Головний ментор в твоєму житті? Книжки. Я намагався до людей напроситися в менті, і не вийшло в мене, угу, бо люди зайняті. Книжки мене вчать. Окей. Що важливіше, чистий прибуток чи обіг підприємства? Обіг. Я в стартапі працюю. Типу, як ти виріс, це головніше, ніж скільки там воно заробило. Супер. Інвестувати в крипту чи купувати акції? Знову так. Да, акції. Okay. Фонди, да. Акції. Дашборд в Excel чи Power BI? Да, ми використовуємо конкурента Power BI, так що точно ні. Дашборди мають бути в програмах для дашбордах. 100%. Угу. Продовжую речення. Через 10 років я.
Я. Круто! Це найкраща відповідь на бліці, реально, через 10 років. Я. Ну, це життєстверно. Тобто, ну, живий, коротше. Пару, можливо, там останніх слів українцям і взагалі про цю всю ситуацію. Можливо, ну, якась просто... Чи твоя думка, чи твоя порада, якесь побажання? Наша стратегія проста. Нам, ну, ми переможемо 100%. Росія програє. Головне, що для себе потрібно, нам потрібно вижити. Тому що все решта ми відбудуємо, гроші в Росії заберемо. В нас значно краща ситуація, ніж в багатьох інших подібних конфліктах. І це, ну, не знаю, нам не те, що пощастило, тому що, блін, з таким сусідом не пощастило. Але в нас дуже гарні шанси. Тому бережіть, будь ласка, себе. Наше завдання – пройти цю гарячу фазу війни так, щоб нас більшість вижила, да, якомога більше. Тому бережіть своє здоров'я, не бувайте там, де ви, де небезпека. Якщо ви, звісно, там не вмієте воювати, якщо вмієте воювати, то це ок, дуже класно, дуже вам дякую і захищайте нас. І що ви можете робити? Відновлювати економіку. Зараз вся економіка відбудовується майже з нуля, всі нові зв'язки люди один з одним встановлюють, тому якщо ви можете щось виробляти, кимось там домовлятись, робити будь-який бізнес, це супер-супер-супер корисно для перемоги. Дякую, що прийшов до нас. Дякую тобі. Було цікаво. Це було шоу «Довчилися», де ви тепер знаєте, як Олексій Соболєв став такою розумною людиною. І, можливо, щось із його шляху ви зможете повторити. Бувайте, до нових зустрічей!